Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада політика ЮЕ». Продовжує наш ефір, і ми будемо коментувати політичну ситуацію в Україні та світі разом із політичним експертом Богданом Бондаренком. Пане Богдане, рада вітати вас у нашому ефірі. Отже, 12 кроків для посилення безпеки в Україні та Євроатлантичному регіоні було запропоновано під час Мюнхенської конференції. Їх розкритикував український президент Володимир Зеленський. На вашу думку, що ж, власне, відбулося у Мюнхені? Змова чи як би ви це назвали? Добрий день. Ну, власне, цей перелік пунктів написаний різними фізичними особами, людьми, які є більш-менш взнаваними в різних країнах світу, але вони в той момент не представляли жодну конкретну організацію або державу. Тобто навіть у нас, начебто, з України був один з експертів, який підписаний від РНБО, але, наскільки мені відомо, то він не представляв саме Раду національної безпеки і оборони в цьому процесі. Ну, от, зокрема, були представники від Російської ради з міжнародних справ, Європейський аналітичний центр і навіть американська організація. Так, ну, власне, це були за своєю приблизною структурою, для того, щоб нашим громадянам було простіше розуміти, це громадські організації. Для розуміння, ну, товариство, аналітичні центри, в принципі, значення особливо немає. Тобто, це не державні установи. Вони не представляли, навіть якщо деякі з них можуть отримувати якесь фінансування від держави, вони не представляли державу, і це не позиція держав тої самої Сполучених Штатів, України або Росії. Це, власне, якісь експерти, люди між собою сіли, домовилися, працювали певний час, напрацювали певний свій план, який вони бачать. Все. Тобто цей статус рівно ось такий. Тобто тому говорити про те, що це могла бути зрада або перемога, не приходиться в силу слабкого статусу самого документа. Тобто виконувати його чи не виконувати? Абсолютно немає значення. Які юридичні наслідки? Ніяких. Навіть ніхто не брав на себе зобов'язання. Ніхто навіть вербально не представляв про готовність розглядати в такому форматі оцих от всіх експертів напрацьовувати якийсь документ. Але було про це заявлено. Ким? Під час Мюнхенської конференції ці 12 кроків. Що? Ну, Мюнхенської конференції, це на офіційному сайті було опубліковано цей документ. Грубо кажучи, ми з вами можемо організувати конференцію, яка не буде, звісно, доходити на перших етапах рівня Мюнхенської, але запросимо деяких експертів, вони напрацюють якісь документи, і ми на сайті своєї конференції його оприлюднимо. Рівень, звісно, не той, про який говорю, набагато вищий, але зміст саме такий. Тобто за рівнем. Другий момент. А обговорювати сенс цих 12 пунктів, їх змістовність я не бачу, тому що, ну, сенсу взагалі. По-перше, тому що вони абсолютно розірвані між собою, не пов'язані, вони не мають жодної хронології. Тому, якби, говорити про те, що це можливо чи неможливо, немає тому сенсу, тому що вони не реалізовані в принципі. Навіть якби там обидві сторони пішли на їх виконання, чого в принципі не буде. І найважливіший, мені здається, третій пункт полягає в іншому. В тому, що чому настільки резонансу в Україні викликало? Ну, поза тим, що в Україні будь-яка новина, яка не має під собою змісту, часто в медіа викликає резонанс, і всі телеканали, мовно, з висунутими язиками бігають за ним протягом декількох днів, хоча не розбираючи взагалі в того, що відбувається, да? Таке дійсно у нас буває, але просто хайпова тема. Нові пункти по Донбасу, класно. А глибша проблема криється, і найосновніша, в тому, що Україна не має свого досі плану по Донецьку, Луганську. Так само, як і немає по Криму, що, ну, набагато глибше і складніше. У нас досі немає свого плану. І у зв'язку з цим ми в суспільстві і держава не презентувала, суспільство не обговорило, суспільство самостійно не виробило на тому рівні, на якому мало б виробити, варіанти, що ми вважаємо перемогою, що ми вважаємо поразкою в цій війні, який варіант закінчення війни для нас є допустимим, який недопустимим, які можуть бути конфігурації і тому подібне. Ми цього всього не обговорювали, і тому будь-який план, який представляють нам, він завжди для нас доходить в кризу, тому що у нас немає свого бачення. Пам'ятаєте, до цього ми обговорювали план Штайнмайера, потім говорили наш план Зеленського. Не наші плани. У Зеленського немає плану. Ну, вибачте, в нього є розуміння того, що можна бути так чи інакше, але конкретного плану з візіям і всього іншого його на сьогоднішній день, як я бачу, просто не існує. Так само, як і не було угоди на сьогодні. А вони так само не є конкретним планом, розумієте? Вони відповідають так векторно, вони є найбільше, ну, але знову таки, якщо їх трактувати в один спосіб. Ми трактуємо їх в різний спосіб. Да? Це вже перша проблема, яка ускладнює будь-яке розуміння Мінська як документу. Другий документ має давати на відповіді на питання, ну, якщо ми робимо таким чином, якщо ми цієї домовленості не досягаємо, тоді що? Перше, якщо досягаємо, друге. Має бути алгоритм такий. Цього алгоритму в Мінську немає. Я швидко закінчу. Питання в тому, що Мінські домовленості – це документ, який ми розуміємо його статус, да? Статус його незрозумілий з точки зору правової. Другий, він був підписаний тоді, як по суті закріплення певної поразки України на фронті і тому подібне. Але це якби багатостороння угода. Наша концепція того, що ми для себе хочемо отримати в кінці. Ось цього немає.
А ця угода може з'явитися найближчим часом, адже сьогодні все більше розмови ведеться про те, що із мінського майданчику врегулювання конфлікту може переміститися на Донбас. Власне, представник РНБО Сивоха сьогодні активно спілкується з представниками, які українцями, які проживають в ДНР і ЛДНР. Я думаю, що Сивоха це не той суб'єкт, який виробляє сенси в цьому плані. Я думаю, що Сивоха це більше медійна торпеда, яка здатна запускати будь-які тези і не пов'язані саме з виробленням якихось сенсів чи змістів по Донбасу. І відповідно його заяви треба розглядати саме в такому вигляді. На жаль, медійним торпедуванням займається не лише Сивоха, а й Арахамія і тому подібні взагалі на набагато вищого рівня, да, ніж Сивоха, суб'єкти, які, на жаль, так само собі дозволяють прозондовувати медійними вкидами суспільство, ну, тільки не по Донбасу, а по Криму, наприклад. На жаль, це є, просто питання в тому, що одна справа – це вкид і красиво подивитися, що відбувається далі, а інша справа – це все-таки питання глобальніше, це змісту, сенсу і концепції. Набагато складніше, розумієте, і воно ще дуже складно в тому, що добре, нехай навіть, перейдемо на абстрактно на крок вперед. Українська держава на площадці РНБО розробила для себе ось таку концепцію. Нехай вона є повністю. Має погодити і Росія, власне. Ні, навіть ще до цього моменту. Ми для себе, я маю на увазі, що ми, як українці, думаємо робити з тим Донецьком, Луганськом, і що ми розглядаємо як потенційну перемогу чи поразку. Проблема в тому, що українське суспільство не сприйме на сьогодні будь-який варіант вирішення війни. Він буде абсолютно різними групами, поляризовано сприйняти як зрада або перемога. Тому що останні 5 років тобто консенсус знайти не вдасться? У нас не те, що до консенсусу не дійшло чи до компромісу. Ми не починали процес обговорення. У нас є декілька простих тез. Донбас – це Україна, та Російська Федерація анексувала Крим і все. В принципі, це позиції, по яким ми зійшлися. Але навіть з розумінням терміну «Донбас – це Україна» абсолютно різні сенси можуть стояти. З одним сенсом може стояти, що нам необхідно зберегти свій зовнішній суверенітет, повернути контроль над державним кордоном. В принципі, правильно? Правильно. Так само може стояти сенс, який каже, нам треба реінтегрувати ці території. Правильно? Правильно. Але в першому випадку ми можемо втратити за цією реінтеграцією можливість самостійно здійснювати державну владу на території України. Ну, тобто Чечня, да, у вигляді ОРДЛО. Або другий варіант – це не реінтеграція цих територій, як наслідок – це втрата суверенітету у вигляді кордону державного. Тому я до чого веду? Це достатньо складна дискусія, і проблема буде для президента в той момент, коли він говорив про те, що збирається представляти новий закон про особливий порядок здійснення місцевого самоврядування. І коли як би це не було формально правильно проведено у вигляді спеціальної комісії, широкого обговорення, великої кількості круглих столів, це ніяким чином не допоможе, тому що будь-який законопроект презентований буде критиками розриватися на клаптики і виходити, і буде будь-яка теза позитивна чи будь-яка. Вона буде прийнята негативно в українському інформаційному просторі. І проблема ж в чому? В тому, що, на жаль, ми сьогоднішній день знаходимося на тому рівні розвитку політикуму, коли критикування не передбачає пропозиції альтернативи. Тобто, якби в межах цієї критики прийшлось би пропонувати якийсь альтернативний шлях, то я скажу, щоб менше б критиків було. З приводу окремого закону про особливий статус, да, має бути напрацьований, можливо, найближчим часом, протягом року, з експертами відповідний закон. Десь в жовтні, власне, ми таке почули від президента. Да? Пане Богдане, а власне зміни до Конституції, де попереднім скликанням парламенту, попереднім президентом прописувався оцей особливий статус змінами до Конституції. В новому варіанті він абсолютно, це питання виключений змін до Конституції. Те, що пропонувалось в 2015 році в серпні, оцей останній пункт про особливий порядок здійснення місцевого самоврядування, я думаю, що прогнозуючи, що найближчим часом ми не побачимо в пропозиціях. Президентські пропозиції по децентралізації, які він вносив в грудні, вони не стосувалися цього питання взагалі. Тобто ті, хто знаходили в 16 пункті 92 статті оцей особливий статус, вибачте, я його впритул дивився, я його не бачив. Ніяк би ти тлумачив, все одно його не було. Тому, для президента зараз в питанні підготовки до нормандської зустрічі залишається ця проблема, тому що в правильному вже перекладі спільного озвученого комюніке 9 грудня було формулювання про забезпечення правового регулювання реалізації мінських домовленостей. Не законодавчого,
на рівні закону, а правового. А правове можна тлумачити ширше, як і законодавче, так і зміни до Конституції. Зараз в межах цієї всієї баталії, ну те, що по суті, це те, що ми говорили, як різне тлумачення Мінську, да? Те, що було в 16-му, в 17-му, зараз продовжується в 19-му, але трошки в іншій формі. Так само ж проблема, якщо ми пам'ятаємо, це заява нашого спікера, пов'язана з тим, що на сьогоднішній день не треба ухвалення спеціального законодавства для проведення виборів в осінню 2020 року по всій Україні, включно з ОРДЛО. Він вважає, що ухваленого виборчого законодавства в вигляді виборчого цього кодексу, ну, не до кодексу, але називається він виборчий кодекс, достатньо для проведення цих виборів. Ну, ось якби, причому в формулі Штайнмайера, яку ми говорили, ми вийшли про спеціальне законодавство. І тепер спеціальне законодавство – це як тлумачити? Це тлумачити як спеціальне для Донецької, Луганської окупованих законодавства, чи спеціальне законодавство означає якесь нове, ухвалене спеціально пізніше від попереднього. Ну, виборчий кодекс підпадає формально під цей порядок тлумачення. Водночас ми розуміємо, для того, щоб проводити вибори, я не говорю навіть про політичну складову, про, скажімо, деескалацію цього конфлікту, нормалізацію там взагалі існування якихось державних інституцій, державних мається на увазі, або навіть перехідного етапу. Це окрема тема, не будемо про неї говорити, але загалом створення нормального середовища, наприклад, для діяльності українських політичних партій, українських суб'єктів, це треба час, і цього недостатньо для осені. Водночас, навіть якщо ти про осінь будеш заходити туди і говорити про проведення виборів, Центральна виборча комісія має мати можливість адмініструвати цей виборчий процес. Вона його реально адмініструвати на сьогодні не може, в силу того, що в ОРДЛО відбувається зараз. Останнє, там починають навіть які мінімальні пункти, як встановлення українського виборчого на виборчих дільницях українського прапору. Це взагалі теж питання, яке потребує якогось, мабуть, регулювання, тому що я сумніваюся, що ОРДЛО буде встановлювати в момент виборів наші прапори на території всіх виборчих дільниць. Ну і закінчуючи навіть, тут можна багато якихось аспектів сказати, але останнє, я для нашої опозиції часто багато буває, знаєте, критикує владу. Ну, я зараз поясню, чому я зайшов з цієї сторони, зовсім несподівано, можливо. Часто критикує владу, і ця критика, вона лунає дуже гучно в момент якогось рішення, а потім, ну, сходить на нівець буквально дуже швидко. І я пам'ятаю дуже сильні критики, дискусії, пов'язані з розпуском Центральної виборчої комісії осінню цього року. Коли законна підстава для цього була, але для цього треба було 300 голосів, яких у «Слуги народу» не було. І тоді багато хто виходив і розповідав, що ні, не можна розпускати ЦВК, да, там ще в той момент політично в наративом було існування Порошенка, і от те, що там Порошенка формував цю комісію під себе, ну такий наратив ще тоді ходив, зараз він вже кудись зникає. Але от ця дискусія була, і ніхто не дискутував з приводу того, чи є реально обґрунтованим питання розпуску ЦВК, тому що обґрунтування могло бути яке. Я хочу її розпускати. Це обґрунтування. Тому що чому? Тому що я хочу. Але чи було воно об'єктивним, що ЦВК має бути розпущено? Цього аргументу ніхто не дав. І от наша чудова опозиція, з якою ми починали, особливо політичні партії «Батьківщина», «Опозиційна платформа за життя», за декілька днів до голосування неодноразово ходили і говорили, що ні, вони не будуть, власне, голосувати, підтримувати все інше. Але в силу абсолютно різних кулуарних домовленостей, вони проголосували і дали голоси монобільшості на формування нової, на розпуск попередньої, формування нової вже ЦВК. Да. І вийшло так, що станом на сьогодні кворум, не те, що більшість, а кворум належить провладній фракції. Відповідно, якщо у нас почнеться процес адміністрування виборів в ОРДЛО, на етапі ЦВК розбити через кворум вже ніякої політичної сили не вийде. Ось, тобто, я веду до того, що рішення прийнято в жовтні, всі про нього забули. Але от зараз пройшло півроку. Просто нагадую, що ті події, які ми теоретично обговорюємо, можливо, настануть через півроку, як вибори в зараз окупованих Донецьку і Луганську, стануть так само можливі через рішення, прийняте півроку тому в жовтні. Загалом, з приводу проведення виборів на Донбасі, от ідея спільного патрулювання, яка була, по суті, підтримана президентом Зеленським із цих 12 кроків, які були озвучені під час Мюнхенської конференції? Вперше ідею спільного патрулювання озвучувалося міністром внутрішніх справ 8 грудня, чи саме в день зустрічі в нормандському форматі, мабуть, 9 грудня 2019 року. Саме він тоді першим озвучив. Тому що питання стояло в тому, що ми говорили про необхідність забезпечення безпекового компоненту, а саме, ну, він зводиться у нас часто вузько до контролю над державним кордоном, і після того проведення політичних реформ, як вибори, наприклад, яка з них складових їх.
Так от Аваков говорив про те, що дивіться, значить, ми тут застопорились, давайте якийсь компроміс пов'язаний з тим, що кордон нам передається не в день виборів, але й не за півроку до виборів, а от за 2 дні до виборів. І от там за 2 дні до виборів, після того, начебто, якісь там спільні групи з українських військових і представників місцевих громад, таке формулювання звучало, вони будуть здійснювати цей кордон. Тому перше, в український дискурс ця ініціатива була запущена з боку МВС ще в грудні місяці, тобто пару місяців тому. Президент її підтримав. Я, чесно кажучи, не можу розглядати це як зраду чи перемогу, в силу того, що це одна ініціатива, розумієте, її не видно в цілому комплексі. Да? Добре, ви хочете здійснювати спільне регулювання, спільне контроль над кордоном. Спільний контроль над кордоном з ким? Ви не даєте відповідь на це запитання. Кажете, спільне з представниками, як ми тлумачимо, бойовиків. Да? А яким чином ви навіть технічно хочете оформити цей процес? Так ви доходите до визнання цих сторін? Тоді, якщо ви зараз погодитеся на цей контроль, то, можливо, далі вже ніякі політичні реформи не потрібні будуть. Бо де-факто визнання цих сторін вже буде відбуватися. Є дискусії, пов'язані з тим, що ми начебто їх вже раніше визнали, підписавши Мінськ, але я не погоджуюсь з цим. Ну, у нас, вибачте, Мінськ підписали представник України, причому не зрозуміло, в якому статусі теж представник ОБСЄ, представник РФ, і потім 2 підписи десь далеко внизу 2 фізичних осіб, які в той момент ніколи не представляли. Вже, до речі, покійних фізичних осіб. Тому все це питання дуже складне, і знову таки, це лише один із маленьких елементів усієї цієї картини, яку треба відіграти по Донецьку і Луганську, щоб бачити якесь взагалі потенційне рішення. Це лише один із елементів. Він лише один із елементів безпекової складової всього питання. А ви ж розумієте, це ж і послідовність має значення, і конфігурація, що за чим. А ще якщо ні? Ну, от, що ви будете робити? Добре, окей. Це ж таке саме питання, звичайно, навіть з виборами. Да? Добре, ви говорите от, по формулі Штайнмайєра, що воно буде визнано ОБСЄ. А якщо ОБСЄ візьме і визнає ці вибори? Ну, ОБСЄ, я не пам'ятаю результатів, щоб ОБСЄ не визнавало вибори, на яких були присутні їх представники. Наскільки реально, що там будуть все ж таки представлені українські політичні партії? Наприклад, вони переможуть. Ну, перше ж, розумієте, питання навіть не результатів виборів, їх можливого моделювання, участі в українських політичних партій і потенційних перемоги. От навіть добре, нехай будуть формально вони лише представлені, без будь-якої можливості проводити агітацію. Я не кажу, що це нормально, я кажу, що така не наприклад, конфігурація. Як ви будете з боку ЦВК здатні проадмініструвати на сьогодні цей процес виборів? Тобто, я не кажу навіть по таким технічним питанням, як Державний реєстр виборців. Державний реєстр виборців, вона заморожений станом на весну 2014 року. Будь-які зміни, про які відбувалися в складі виборців України, зокрема демографічні, хтось помер, хтось народився, хтось виріс, та, вони не відображені на сьогоднішній день в Державному реєстрі виборців. І ви з ким йдете на вибори? Ви хочете на вибори йти постанову? Тобто, розумієте, а хто будуть приймати участь у голосуванні? Ті, хто проживали до 2014 року там? Чи хто зараз там перебувають? Питань неймовірно велика кількість, які відповідь на кожне з них міняє цю ситуацію от просто з ніг на голову. Відповідно, поки що обговорювати абсолютно нема чого. Єдине, що насправді українська сторона... Мене зацікавило наступне. Коли новий очільник Офісу Президента висловив таку тезу, що він готовий кожному по 20 разів пояснювати, що таке формула Штайнмайєра, може почати з мене. Мабуть, мені прийдеться 20 разів відповісти на питання, що таке формула Штайнмайєра. Тобто пояснити ще? Бо я дурний не розумію. Така от історія, розумієте? Формула Штайнмайєра, вона отрегульовує лише ось таку маленьку складну, грубо кажучи, у тебе є 100-метрівка. І формула Штайнмайєра дає відповідь на питання, як ти будеш бігти з 80-го по 85-й метр. Ніхто тобі не дає відповіді на питання, як ти стартуєш, проходиш більшу частину дистанції, як ти збираєшся закінчувати. Але так, формула Штайнмайєра регулює пробіг 5 метрів на 100 метрах, десь всередині. Вона не дає їй відповідно формулювати відповідь на питання, які б завжди цікавить українців, зрада чи перемога, просто неможливо. В силу того, що ми не знаємо, що там всередині. Пане Богдане, і ще декілька слів по внутрішній ситуації, по роботі парламенту цього тижня, зокрема, розгляд питання ринку землі. От ви вже згадували на прикладі ЦВК, що представники ОПЗЖ і Батьківщини не збиралися підтримувати рішення по зміні ЦВК, а потім взяли і проголосували. От, власне, тут по ринку землі можуть бути якісь там непередбачувані голосування. Наприклад, величезна кількість поправок від представників фракції опозиційної платформи «За життя». Чи зможуть вони там домовитися?
домовитися, знайти там певний компроміс, да, і відмовитися від частини своїх поправок. Адже ми говоримо про те, що заходимо надовго у розгляд питання ринку землі, паралельно нічого іншого розглядати не можна в цей час. Я не розумію, для чого було заходити в друге читання, не знаючи, що ти збираєшся робити. Тобто, не маючи голосів на коротку процедуру ad-hoc і дійсно не домовившись остаточно за ПЗЖ про зняття ними цих поправок і швидкого голосування. Але походу вдасться домовитися ще. Я так розумію, що тут була неврегульована позиція з офісом президента, з спікером парламенту і третя з представниками різних фракцій політичних партій в парламенті. Відповідно, трапилося таке бах-бах, і от вийшло те, що вийшло. Відповідаючи на ваше питання, Батьківщини, я сумніваюся, Батьківщини залишилося не так вже багато справ, чим займатися в політичному житті в Україні. Тобто це їхня фішка, по суті. Буде 100%. Це настільки болючого соціального дискурсу політичного, як земля, як особливо, як робиться Батьківщина, просто не існує. Оскільки ОПЗЖ теж представлені більш лівою, да, ідеологією, вони не можуть так само обійти можливістю покритикувати владу на захисті простого народу. Але чи можлива якась кулуарна домовленість у вигляді зняття правок, а потім пояснення своїм виборцям, що ми голосували за інше, а от там нас обманули, або будь-яке інше представлення, чому ми проголосували, так, це теоретично можливо. Я скажу, що для більшості, коли ми обговорювали це ще питання в листопаді, я тоді вже говорив, що основне завдання для «Слуги» зараз – це зайти в голосування, пройти максимально швидко 14 днів, отримати поправки і дати швидко голосування в другому читанні. Чим довше вони сиділи б в цьому питанні, як голосування за закон про обіг земель сільськогосподарського призначення, тим довше вони мінусують собі рейтинг в будь-якому випадку. Немає значення, що вони там голосують, тобто, що відбувається. Тобто, насамперед, це пониження рейтингу, а не... Це процес, тільки воно гірше. Рейтинг, розумієте, проблема рейтингу... А не втрата голосів під час голосування? Чи навпаки, голоси проблема будуть чекати рейтингу, цей період? Воно все впливає. Тобто, з однієї сторони, ти втрачаєш можливість більше голосувати, тим більше тобі стає потреба шукати союзників в інших політичних фракціях. Ну, це такі сполучаючіся сосуди. Але я про інше говорю, що ось такі речі, як голосування за ринок землі, вони мінусують фракцію «Слуги народу». І це проблема не тільки для участі на місцевих виборах, чи проблема не тільки для участі в політичному житті там в подальшому і на наступних виборах. Це проблема з реальної легітимності їх рішень. Якщо вони не мають оцієї 73% підтримки або 60% або нижче на прийняття свого рішення, вони ризикують опинитися в стані парламенту 18-го року. Коли яке б рішення не хотів прийняти парламент, воно було неможливим і негативно сприймалося суспільством в силу просто недовіри до самої інституції парламенту. Ось куди, в принципі, зараз невеличкими кроками прямуємо на більше. Дякую за цікаву розмову. Богдан Бондаренко, політичний експерт, був гостем нашого ефіру. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтесь на парламентському, не перемикайтесь.